Привіт, друзі! З вами, як завжди, Женя та компанія AirPal. Сьогодні ми з вами поговоримо про один з найпопулярніших подрівнювачів гілок в Україні – АМ-120ТР до трактора. На Ютубі можна знайти багато відео про модель АМ-120ТР. Це як відеоогляди відомих блогерів, так і відгуки користування звичайних людей. Чому цей подрівнювач такий популярний та чи підійде він вам? Давайте розбиратись. АМ-120ТР – це зручний та потужний подрівнювач гілок, який підійде і для побутових потреб, і для комерційного користування. Подрівнювач проводиться в дію від тракторів з мінімальною потужністю від 24 кінських сил. Але для комфортної роботи ми все ж рекомендуємо використовувати більш потужні трактори – від 50 кінських сил. Така дробарка може рубати гілки в діаметрі до 120 мм на шматочки дров. Максимальний діаметр гілки, який може опрацьовувати цей подрівнювач, напряму залежить від вологості та породи сировини, а також від потужності вашого трактору. Якщо це м'яка сира порода, то до 120 мм, якщо тверда сира – до 100 мм, і тверда суха – до 85 мм в діаметрі. Завдяки продуманій конструкції подрівнювача можна одразу завантажувати порубані гілки в сітки, звісно, спочатку піднявши подрівнювач навіскою трактору. Або ж зняти фасувальник під мішки і працювати відразу в причі. Як ми вже говорили раніше, подрівнювач приводиться в дію від валу відбору потужності трактора. Для підключення ми рекомендуємо використовувати кардан класу міцності Т5 з фрикційною муфтою. Муфта виступає запобіжним механізмом та вберігає подрівнювач і трактор від перенавантаження. У разі потрапляння за великої гілки фрикційна муфта прокручується та не дає пошкодити ні трактор, ні подрівнювач. АМ-120ТР навішується на стандартну трьохточкову навіску. Пальці кріплення мають різні діаметри з двох сторін. З одної сторони 22, з іншої 28 мм. Тож підійдуть як до міні-тракторів, так і до великих. Звісно, ви можете проводити в дію подрівнювач гілок 120-ї моделі і трактором 24 кінських сили, і навіть меншим. Але розраховувати на максимальний діаметр не варто. Для опрацювання матеріалу 120 мм ми радимо використовувати трактори від 50 кінських сил. З іншого боку знаходиться кріплення під фарков. Подрівнювач зручно перевозити в одній сцепці з трактором та причепом. АМ-120ТР має жорстку та укріплену раму, розраховану на тривалі навантаження. З цієї сторони знаходиться вхідний бункер. Як у всіх наших подрівнювачах, він має жорстку конструкцію. Додатково обварений трубою по колу, а також і зверху, і знизу підсилений швелером для протидії ударів гілок. На бункері встановлена ручка безпеки. Вона призначена для швидкої зупинки роботи обладнання. Але зауважте, що для роботи ручки у вашому тракторі повинна бути передбачена можливість підключення сторонніх засобів керування. Довжина бункера відповідає стандартам Європейського Союзу з безпеки лісових машин. Розміри вхідного отвору 160 на 180 мм. Ріжучий механізм має збірну конструкцію та складається з двох бокових плит та трьох валів. Товщина плит складає 25 мм. Шестерні на двох робочих валах кріпляться за допомогою конусних швидкозатисних муфт. Це дозволяє досягти ідеальної точності у зведенні ножів в одній площині. Конусна муфта є крайнім захисним механізмом, та при критичному навантаженні вона просто прокрутиться та не дасть пошкодити подрівнювач. Після чого її можна швидко, а головне легко, повернути в робоче положення. На двох робочих валах розташовано по три ножі. Вони виготовлені зі сталі 40Х та мають подвійний кут заточки. Ножі термічно оброблені на установці СВЧ до твердості 52-55 одиниць по шкалі Роквелла. Завдяки цьому ресурс ножів значно зростає. Рекомендуємо переглянути ось це відео, якщо вам цікаво дізнатись більше про ножі, а також в цілому про наш цех металообробки. На провідному валу подрівнювача встановлено маховик. Він призначений для збільшення крутного моменту та моменту інерції. Це дозволяє рубати гілки більшого діаметру з тракторами меншої потужності. Діаметр маховика складає 300 мм, товщина 37 мм, а його вага 20 кг. У разі заклинення механізму гілкою більшого діаметра на провідному валу передбачена можливість
розблокування ножів. Для цього вам потрібно відкрити ось цю кришку, дістати ключик з тубусу, під'єднати його та провертати проти годинникової стрілки, як вказано на наліпці. Все, ножі ми розвели, гілку дістали. Збираємо все в зворотному порядку. Та знову працюємо. Також важливо при роботі з будь-яким обладнанням не забувати про засоби індивідуального захисту. Зокрема, окуляри, рукавиці та навушники. Тож працюйте безпечно. Ми даємо гарантію 3 роки на всі подрівнюючі гілок ARPAL. AM120TR не виняток. Гарантію ми даємо навіть на фарбу. Весь подрівнювач покритий стійкою до механічного впливу порошковою фарбою. Якщо ви знаєте якийсь дефект фарбування, надсилайте нам цю деталь, і ми обов'язково безкоштовно її перефарбуємо. Гарантія не діє на розхідні матеріали, а саме ножі та захисна шторка. AM120TR – це зручний та потужний подрівнювач гілок до трактора. При своїх компактних розмірах він має доволі високу продуктивність та зручний комбінований бункер для вивантаження гілок. Ці всі особливості роблять AM120TR чудовим варіантом як для домашнього, так і комерційного використання. Саме тому ця модель така популярна серед наших клієнтів та має сотні реальних відеовідгуків в соцмережах. Щоб замовити подрівнювач, телефонуйте за номером ось тут, прямо зараз, і ми з радістю вам допоможемо. Обов'язково пишіть свої запитання в коментарях, ми все прочитаємо та відповімо. Сподобалось відео? Тоді поставте лайк та поширюйте друзям. Підтримуйте українське виробництво. З вами був Женя, компанія ARPAL. До нових зустрічей!